Вітаю всіх шанувальників футболу! З вами Дмитро Драгонов в програмі «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, поговоримо про все, що хвилює футбольну Україну. Від головних матчів УПЛ до виступів наших легіонерів за кордоном. Листопада в стартовому матчі 12-го туру УПЛ Карпати у Львові приймало київський лівий берег. У першому таймі вболівальники не побачили жодного голу, хоч господарі і створили вдосталь моментів для цього. Другі 45 хвилин Карпати домінували, завдали 7 ударів у площину воріт. Футболісти львівського клубу відкрили рахунок на 71-й хвилині. Після контратаки Карпат у центрі поля підполонець забив гол. Через 4 хвилини Карпати реалізували пенальті. М'яч у момент передачі влучив у руку футболістові гостей, і суддя показав на точку. У додатковий час Очеретько поставив жирну крапку, оформивши дубль. Зазначимо, що Карпати не пропускають вже 4 тури, а лівий берег не може забити вже 7 матчів поспіль. Карпати наразі перебувають на 5-й позиції з 18 очками, лівий берег на 14-му місці з 8 балами. В домашньому поєдинку на арені Львів донецький «Шахтар» приймав одеський «Чорноморець». Ярники відкрили рахунок на 17-й хвилині зустрічі після передачі Марлона Гомеса. Точного удару завдав Олександр Зубков. Одеський клуб дуже швидко відігрався. На 20-й хвилині паритет у протистоянні відновився Артем Габелок. Проте перед самою перервою донечани знову вийшли вперед. На 45-й плюс 2-й хвилині відзначився Артем Бондаренко. Саме цей гол виявився переможним, адже у другому таймі команди не забивали. Після цієї перемоги «Шахтар» з 23 очками вийшов на 3-й місце в УПЛ, посунувши Полісся, що має 22 бали на 4-ту позицію. «Чорноморець» з 12 пунктами йде на 11-й сходинці. 3 листопада у Полтаві відбувся матч 12-го туру УПЛ між місцевою Ворсклою та Ковалівським Колосом. Обидві команди борються за виживання у прем'єр-лізі, тож на глядачів очікували багато боротьби та мінімальна кількість небезпечних моментів. Перший тайм запам'ятався великою кількістю дрібних фолів з боку обох команд та мінімум небезпечних моментів. У другому таймі тренери обох колективів намагалися оживити в цілому доволі нудний поєдинок замінами. Одна з них спрацювала. На 58-й хвилині наставник Колоса Олександр Поздєєв кинув у бій Салабая, який дуже швидко відзначився голом. Правда, організували взяття власних воріт захисники Ворскли. Після перепасовки біля штрафного майданчика Хребчук заплутався з м'ячем у ногах і допустив втрату. Волівар скористався подарунком, покотив на Салабая, який бив вже у порожні ворота. Коло завдяки цій перемозі обійшов полтавців. У колективу з Київщини 12 очок та 12-та сходинка в турнірній таблиці. Ворскла опустилася з 12-го місця на 13-те. У активі команди 10 балів. Олександрія зіграла з Полісся в домашньому матчі на стадіоні «Ніка» в Олександрії. У першому таймі був небезпечний момент. Шабанов добре пробив після кутового, але Кудрик зумів запобігти голу, забравши м'яч в руки на лінії воріт. Другі 45-й хвилинці було трохи цікавіше. Чудова гольова нагода була вже на перших хвилинах. Вендел першими дотиками після виходу на поле міг виводити Полісся вперед, але з його спробою відкрити рахунок упорався Георгій Єрмаков. Ближче до завершення матчу Хуан Безера отримав м'яч на своїй половині, пробіг з ним пів поля та віддав м'яч на Євгена Смирного, який відкрив рахунок у матчі. На четвертій компенсованій до основного часу хвилині виник момент з потенційним пенальті у ворота Олександрії, коли м'яч ніби потрапив у ворота кампусу в межах карного майданчика. Але послухавши підказку відеоасистента, арбітр матчу Олександр Шандор 11-метровий не призначив. Тож у підсумку у центральному протистоянні вихідних у чемпіонаті України перемогу здобув колектив Руслана Ротаня з рахунком 1-0. Після матчу футбольний клуб «Полісся» звернувся до громадськості з проханням оцінити епізод із матчу проти Олександрії, який стався на 93-й хвилині. Вони зазначають, що цей момент має вплив на перебіг матчу. Ось ключові факти, які вони наводять стосовно цього епізоду. Контакт м'яча з рукою був підтверджений. Рука гравця була відставлена у бік. Дотик м'яча до руки значно змінив його траєкторію. Цей дотик рукою допоміг ліквідувати загрозу біля воріт суперника. Також клуб наголошує, що під час гри працювала система VAR – відеоасистент арбітра, що дало суддям всі технічні можливості для фіксації цих фактів. Інгулець Петрово на виїзді зустрівся з «Динамо Київ». Уже на третій хвилині зустрічі білосиніх вивів уперед Владислав Ванат.
На 25-й хвилині перевагу киян подвоїв Владислав Кабаєв. На 34-й хвилині петровці відповіли голом колишнього гравця футбольного клубу «Звягіль» Сергія Кисленка. Наприкінці першого тайму підопічні Олександра Шовковського довели справу до розгрому. На 39-й хвилині м'яч у власні ворота зрізав гравець гостей Станіслав Нурімалиш. А на 44-й хвилині Ванат забив свій другий гол, оформивши дубль. Після перерви інгулець скоротив відставання. На 58-й хвилині своїм уже третім автоголом у нинішньому сезоні відзначився 19-річний оборонець столичного клубу Тарас Михалко. Проте на 74-й хвилині динамівці повернули собі гандикап у 3 м'ячі. Результативного удару завдав Микола Шапаренко. На підсумок матч завершився з рахунком 5-2 на користь динамівців. Після цього матчу «Динамо» перебуває на першій позиції з 29 очками. «Інгулець» на четвертому місці з 22 балами. Реванш за поразку у Кубку України взяти не вдалося. Як закінчився матч «Оболонь-Верес»? Ще тижня не минуло з моменту їхньої попередньої зустрічі. 30 жовтня обидві команди зійшлися в одній восьмій фіналу Кубка України, де «Верес» обіграв «Оболонь» з рахунком 2-1 у додатковий час. Цього разу матч відбувся в рамках чемпіонату, проте в Києві обійшлося без забитих м'ячів. У першому таймі на полі точилася жорстка боротьба, але з моментами було скромно. Кожна з команд завдала лише одного точного удару в площину воріт, щоб воротарі Федорівський і Кожухар не залишилися без роботи. Глядачі не дочекалися голів і після перерви. Результатом стала серія з 4 матчів без перемог для «Оболоні» в УПЛ, яка так і не змогла залишити зону виліту. Після 12 турів «Оболонь» займає 15-ту позицію у турнірній таблиці, а «Верес» розташовується на 10-му місці. Кривожицький «Кривбас» в домашньому матчі зіграв проти львівського «Руху». «Кривбас» краще виглядав у перші півгодини зустрічі, однак не реалізував свої моменти. Натомість «Рух» на 36-й хвилині був безжальним. Сич викрутив чудову передачу «Карабіну», який замкнув на дальній стійці. Підопічні «Вернедуба» відповіли на старті другого тайму. Соса закинув довгу передачу, а «Задирака» випередив Романа та Ледвія. 1-1. Цей рахунок протримався до фінального свистка, чому навряд зраділи обидві команди. Після цього матчу «Кривбас» посідає 6-те місце в турнірній таблиці УПЛ, маючи у своєму активі 18 набраних очок. «Рух» йде 8-м, набравши 15 балів. 4 листопада в заключному матчі 12-го туру УПЛ черкаський «ЛНЗ» на виїзді зіграв проти луганської «Зорі». На київському стадіоні «Динамо» зустрілися сусіди в таблиці УПЛ. В активі обох суперників було по 15 очок. «Зоря», що грала в статусі господаря, перебувала на 7-й сходинці. «ЛНЗ» на 8-й через гіршу різницю забитих та пропущених м'ячів. Активніша гру почали гості. Гравці «ЛНЗ» більше володіли м'ячем та намагалися знайти можливості для проведення своїх атак. Найактивнішим у ці хвилини був форвард черкасців Момо. Він тричі небезпечно атакував ворота «Зорі», і голкіперу луганців Турбаєвському довелося попрацювати, щоб м'яч не опинився в сітці. Такий стан речей тривав хвилину до 20-ї, а потім луганці вирівняли гру і навіть забили. Атаку організував і завершив Мічин. Він зіграв стінку з Башічем, отримав пас, у відповідь пробив не сильно, але влучно повз голкіпера ЛНЗ Кучеренка. Цей гол ніби вибив черкасців з колії. Від попередньої переваги не залишилося й сліду. Гравці команди не змогли віддати 2-3 точних паси поспіль. Гра повністю розгорілася. «Зоря» наприкінці тайму виглядала трохи краще, проте особливої небезпеки теж не створила. Після перерви «ЛНЗ» значно додав та відповів на 60-й хвилині силами Дмитра Топалова, який вдало зіграв на добиванні. Перемогу для гостей на 80-й хвилині вирвав Моло Бесала. Також вдало зігравши на добиванні у володіннях суперника. Після цього матчу «Зоря» посідає 9-те місце в турнірній таблиці чемпіонату України, набравши 15 очок у 12 поєдинках. «ЛНЗ» йде 7-м, маючи 18 пунктів. Ну а зараз поговоримо про успіхи українських футболістів за кордоном. У суботу, 2 листопада, в 10-му турі англійської прем'єр-ліги Борну Іліза Барного несподівано переміг Манчестер Сіті. Ілля Забарний вийшов у стартовому складі Борнмута та відіграв весь матч. Леш Скор нагородив центрбека оцінкою 7-0. Матч Борнмут-Манчестер Сіті закінчився сенсаційною перемогою господарів з рахунком 2-1. Після матчу вболівальники Борнмута співали пісню про Забарного.
Український форвард Артем Довбик вперше за три матчі серії А забив м'яч за італійську Рому. Сталося це у поєдинку чемпіонату Італії проти Верони. У стартовому складі вийшов українець Артем Довбик. На 53-й хвилині гри українець забив із передачі Зеки Челіка. Загалом вже це шостий гол Довбика за Рому. Також на його рахунку одна результативна передача. Зазначимо, що Рома програла цей матч з рахунком 3-2. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня!